Півгодини свята, пронизаного духом Різдва, подарував колектив кіноконцертного комплексу «Славутицькі малечі» та їх батькам. На сцені кіноконцертного у вівторок відбувся показ вистави «Різдвяна зірка». Зима, все дороги и дома, шапки белые и шубки, всем деревья раздала. Гель на гибке кружевной, серебрится под луной, а в домах не гаснут окна. День сегодня непростой, день сегодня непростой. Каждый дом на Рождество постучится волшебство колокольными перезвоном, посвящая торжество. В эту ночь увидишь ты свет рождественской звезды. Веры свет и свет, надежды свет, любви и доброты. За сюжетом казки «Північний вітер» хотів насипати якомога більше снігу. Для зимових забав і зірвав з неба різдвяну зірку. Її знайшов бездомний хлопчик Тіль. Він намагається повернути зірку на небо, щоб Різдво наступило вчасно, інакше світ заповнять злі духи та запанує хаос. Але темні сили не хочуть, щоб всі раділи та веселилися. Так зла чаклунка Бастінда при допомозі кота Лео хоче виманити зірку у хлопчика, щоб вона світила тільки їй. І тоді Бастінда заморозить всю землю і занурить її в морок. Герої-союзники долають труднощі, чарівний попіл духа Різдва зупинив Бастінду, і Тіль не злякався і зберіг зірку Різдва, яку північний вітер вчасно доставив на небо. А на прощання дух Різдва зробив хлопчика щасливим. Коли він повернеться до міста, то обов'язково знайде справжніх друзів і свою сім'ю. Пусть далека я звіста, людям дарить світ всіхта. А тепла ее людские согреваются сердца. Если трудно станет вдруг, вспоминай ее, мой друг. И любовью озарится, засияет все вокруг. Засияет все вокруг. Каждый дом на Рождество постучится в волшебство колокольным перезвоном, посвящая торжество. В эту ночь увидишь ты свет рождественской звезды. Веры свет и свет, надежды свет, любви и доброты. Постучится в волшебство колокольным перезвоном, посвящая торжество. В эту ночь увидишь ты свет рождественской звезды. Веры свет и свет, надежды свет, любви и доброты. Чарівності та неповторності вистави додали хореографічні виступи учнів дитячої школи мистецтв та палацу дітей та молоді, зокрема хореографічні колективи «Славутич Стар» та «Арабеск».
Також за фантастичну атмосферу хочемо подякувати колективу кіноконцертного комплексу, а саме автору казки і режисеру-постановнику Дмитру Полторіну, звукорежисеру Сергію Яршову, Дмитру Передньому, який підготував відеоряд, а також художникам-постановникам Павлу Сікуну та Миколі Лобур, костюмеру Тетяні Бобонець, освітлювачу Дмитру Денисову та глядачам, які емоційно сприймали всі епізоди казки, які викликали і страх, і сумні та радісні почуття. А по завершенню вистави глядач віддячив гучними оплесками та позитивними відгуками.